Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Слово може піднести до зірок і опустити донизу. Словом можна вбити, а деякі вислови згодом стають крилатими. Як слово може піднести? Саме з цим питанням звертаємось до гостя, яка вже є у нашій студії. Це Сніжана Біла, членкиня Національної спілки письменників України, дніпровська поетка. І ми знаємо, Сніжана, що в вашому доробку є книги, і ми про них будемо говорити. Mm-hmm. Сьогодні ці збірочки будуть бачити усі наші глядачі, і, можливо, зацікавляться, захочуть почитати. І ще ви зможете продекламувати деякі свої твори, тому з радістю будемо слухати. А взагалі, от як зараз слово працює і у вашому виконанні, і у тому, що ви даєте словом зараз? Добрий день всім. Слово – це дійсно велика річ. Колись в школі учитель зарубіжної літератури сказала, що словом можна убити, словом можна спасти, словом можна полки за собою повести. Вона завжди акцентувала увагу на тому, що написати – це одна справа, але потрібно вміти донести це слово, тобто його прочитати так, з інтонацією, щоб будь-яка людина, яка не дотична до літератури, вона могла зрозуміти, про що цей текст, який меседж ти несеш в цьому творі. Тому, власне, я полюбила це і почала, власне, свою творчість з того, що декламувала якісь знайомі, відомі твори, потім почала сама щось писати, потім почались якісь конкурси, і мене це наскільки захопило, що я не могла зупинитися, і от таким чином назбирався якийсь доробок, і вийшла там і перша, і друга, і третя книжка, і далі я продовжую творити в цьому. Зараз це для мене вже і як донести слово, і з іншого боку це як терапія мистецтвом, тому що мені воно це теж дуже допомагає. Один час ти кидаєш, коли дуже насичений цим всім, а потім все одно повертаєшся, і це вже стає як якимсь твоїм способом життя, без якого ти просто себе не уявляєш. Це частина тебе. Війна, як вона вплинула на вас, і чи почали ви писати щось на військову тематику, можливо? А може навпаки, захотілося більше життя? Поет – це людина, як і письменник, так, він той, що відчуває, бачить довкола і це все переносить у свої твори. Або повністю описує це все, що відбувається тут і тепер, або навпаки бачить це очима інших людей, тобто і на себе проєктує, і з іншого боку. У мене так, є деякі твори, написалися, насправді дуже складний час. Не хочеться, воно, мабуть, і не можеться писати постійно, тобто пишеш те, що, мабуть, найбільше тебе вражає, і тобі хочеться, власне, це передати у творі. І це були вже якісь твори, так? Оті, про які ви кажете. Так. Це ті твори, які вразили настільки, що, це події, які вразили, так? А твори вже вийшли. І що саме? Чи можете зараз продекламувати якийсь? Дивіться, на початку у багатьох соцмережах кожен бачив, що зараз найголовніше слово «люблю», коли ти говориш слово, фразу «як ти». І от один вірш у мене саме написався до цієї теми, коли минулого року взагалі такий був цікавий рік, що мені вдалося побувати у багатьох містах України, тут що поряд з Дніпром, це ж той же Кременчук, Кам'янське, Вільногірські Мальдіви. Тобто, і кожного разу, куди я їхала, я відзнімала оці всі маленькі моменти, і це написався не тільки вірш, я навіть зробила на нього таку відеодоробок такий, так? І альманах такий вийшов. Такий альманах, так. І показала цим всім, що не треба відкладати на завтра, або, як завжди ми звикли, починаю там з понеділка якусь свою справу. Тобто треба жити тут і тепер. Війна триває, але це життя, і ми маємо будувати його далі, продовжувати, як би нам важко не було. Це таке життя. Я думаю, ми українці сильні, і ми з цим справимося. Вистоїмо обов'язково. Сніжана, а тут, знаєте, декламування віршів – це взагалі така серйозна справа. Треба так це зробити, аби всім було зрозуміло і донести те, що ви хотіли би. Чи так траплялося, коли декламували ваші вірші інші
автори, наприклад, так, інші люди, які взагалі вас погано знають, а може взагалі не знають? У мене така справа з творчістю. Я не знаю, добре це чи погано, але коли беруть, читають, інколи такі запитання, от ми не можемо зрозуміти, про що ти там написала, я не знаю, можливо, це і погано. Але з іншого боку, коли вони кажуть, от коли ти взяла і це все прочитала, о, ми зрозуміли, про що написано, ну, треба тільки авторові декламувати. Так. Ну, мабуть, в майбутньому в планах буде так, що от не тільки пишеш, а ще якийсь там подкаст робиш, щоб могли послухати це все, тобто в живому виконанні. До речі, зараз багато авторів так і роблять, і це справді відчувається, відчувається душа, яку автор хоче передати. Ті слова, які справді з тою інтонацією він хотів донести, те, що він хотів сказати, і якраз тоді стає зрозуміліше. От так, якби ще художники вміли розповідати про свої роботи, про свої картини, тому що кожен своє щось бачить. Але, можливо, тут і добре так. Можливо, і так треба, щоб той, хто читає, своє зрозумів. Так, я вважаю, що це правильно, що з іншого боку, коли ти читаєш, ти можеш щось абсолютно своє в цьому винести. Ну, тобто мистецтво – це така штука, що не можна сказати однобічно. А ти можеш поглянути на це з різних боків і зрозуміти для себе, винести щось те, що зараз відгукується тобі. І... Так. Сніжано, я зараз покажу ті ваші вже книги, які вийшли. І вони в яскравих обкладинках переважно... От поети, коли пишуть збірки свої, коли видають, вони інші. Ну, такі якісь, не знаю, чорнобілі, наприклад, обкладинки. Або тут. А тут так все яскраво. Я не знаю, вам подобаються просто яскраві, мабуть, замальовки? І чи ви докладали руку до оформлення цих книжок? До оформлення я шукала ілюстраторів, ті, які... зможуть відчути те, що я хочу, власне, перенести у своїй творчості, так. Тому виходили такі яскраві саме обкладинки. Угу. Ми тут, до речі, бачимо 2021, тобто це така нова-нова, от тільки-тільки вийшла, недавно. Так. Це дуже добре, що знайшлись люди, які змогли видати, бо це справді складна справа, і видати так, як вам потрібно. І тут є, я бачу, що тут написано і «Встигай», такі актуальні назви навіть. На сьогодення вони дуже влучні. Виїжджати в ніч, от, наприклад, я не знаю, чи це ви, можливо, попередили час та подію, ось, але от початок вже такий. Казка для Гретхен. Ну, тобто тут багато чого є такого цікавого. І мені подобається, як вона оформлена і як зручно написана і надрукована. Тобто хочеться читати. Дуже гарно. Отак, таких, знаєте, як таких дуже класних таких от. Мені просто подобається дуже, знаєте, такі якісь маленькі компактні речі, що ти можеш зручно взяти її з собою на наплічник, чи просто в руку її взяти, так? І коли тобі зручно, і, як то кажуть, чи на одному диханні прочитати, чи там за один день, коли в тебе є час. Тобто, ну, я не люблю дуже великих масивних книжок, а от так, що... Тут дуже зручна книга з собою просто. Якщо вона буде десь поруч, і ти зможеш прочитати, десь їхавши, десь, можливо, перебуваючи, то взагалі це буде класно. А тут така... Що це за робота? Це книжка моя найперша. Ну, вона трошки в мене... постраждала, колись розкажу історію. Але це книжка «Перша моя ластівка». Тут зібрані абсолютно всі твори, починаючи, мабуть, з 2012 року. Тут є і теми соціальні, і інтимна лірика, і поезія присвячена всім моїм рідним або тим рідним місцям, до яких я, які допомогли мені, власне, стати тим, ким я зараз є. Ну, тобто, «Без вас починаю війну», ось так називається. Може бути про війну, а можливо це про життя, тобто тут ніхто, мабуть, одразу не скаже, так, бо назва може бути одною, а зміст зовсім інший. «Добро», «Тектонічні плити», «У вечірньому валі серпневостей». «Прирощеність» – це в мене, власне, третій розділ тієї книжки, власне, про ці рідні місця, про які я говорила. Ну, я просто люблю ще
поєднувати різні слова, от там, прирощеність. У мене навіть друга книжка хотіла я назвати її «Моє море тут», ну, тобто повністю написати це все злитно, так, щоб ну, якесь нове відчуття створити, ну, не знаю, угу. Якось. От, «Цукор на дні», ось так називається угу. збірка поезій, також класно оформлена і в зручному форматі, ще «Сонячне око», ну такі, от, знаєте, «Діди», «Фіалково», такі дуже цікаві назви цих творів. От ви даєте їм також, мабуть, це така ємна назва, так, яка, можливо, про щось може сказати. Сніжана, хочеться почути таке у вашому виконанні щось. Можливо, ви знаєте на пам'ять, а можливо, можна зачитати. Як вам зручніше? Я можу і на пам'яті, якщо треба, я зачитаю. А власне, можу зачитати вам той вірш, про який ми говорили на початку, що про як ти. Власне, дивись, ми загралися разом, убуде час. Убуде можливість, будуть ще понеділки. І свій непохитний, виважений каркас розвозили по роботах чи метрогілках. Ми думали, наша бабця живе до ста, що мами і татом вистачить раз в півроку. Навіщо комусь у Луцьку якась сестра? Чи брат, що живе у центрі Кривого Рогу? Навіщо той лікар? Добре, що був німіт. Кав'ярні, супермаркети, п'яні вишні. Але вже сьогодні кожному так болить. Аби не відчути стан, що буває гірше. Аби не боятись ночі, як злого пса, що небо шматує вражем своїм лекалом. І ранку, коли хтось таки вже не став, назавжди лишившись у мирнім міським кварталі. А поки ми ще тримаємо тут зв'язок тривалістю в пів секунди чи пів молитви, давайте робити друзі назустріч крок. І навіть якщо не можеться говорити, най буде це все і звідчує, чи жалю, бо в наших кишенях зараз бракує м'яти. Мої українці, як же я вас люблю. Щоразу, коли отримую ваше «Як ти?». Супер, так. Просто. Дякую, Сніжано. Так, ну, трохи, знаєте, як... Не знаю навіть, що сказати, тому що це і гірко, і болісно, і водночас ми знаємо, що ми можемо бути разом. Так, що ми можемо запитати «Як ти?». Це дуже цінно, це найголовніше. І кожного, мені здається, зараз цей день починається з того, от, хто знайомий зараз на фронті, то обов'язково зранку я всіх перепитаю, як ви, що ви. І дуже серце радіє, коли відповідь приходить. Все добре. Ну, ви знаєте, так після цього вірша не хочеш навіть думати ні про що інше, тому що це справді такі людські цінності, які треба тримати в собі і обов'язково передавати рідним. Так. Ну так, такі складні вірші. Чи всі вони у вас такі? Та я б не сказала. Ну, є такі, що і ну, мені колись говорили, чи вмієш ти писати там дитячі віршики. Насправді я не знаю, можливо, коли в мене будуть свої діти, я там почну розуміти цей світ, як то кажуть, щоб зрозуміти дитину, потрібно присісти на коліна і бути на одному рівні з цією дитиною, да, щоб писати. Можливо, будуть, ну. Це все в майбутньому, але такі легенькі вірші, побажання є такі. Ну, я думаю, що ми такими віршами і закінчимо наш ефір, так? А я хотіла ще запитати вас, натхнення, як воно приходить і чи зараз воно взагалі приходить так, як завжди приходило? Ну, натхнення це люди, натхнення – це природа. Я дуже люблю подорожі, це для мене щось. Якщо я кудись їду, обов'язково я звідти привозю або якийсь вірш, або ну, це натхнення насправді для мене. Ті ж самі ну, ситуації, не скажу, що це натхнення, це просто, мабуть, як я казала, це відображення того, що бачиш, і якусь даєш свою оцінку або меседж до того, щоб комусь подумати і собі подумати над цим питанням. Тому натхнення, воно скрізь. Як пишуть, завжди чуєш інші історії, коли один поет пише вночі, приходить щось і
хочеться зразу прокинутись і записати, аби не забути до ранку. Хтось десь їде і теж з'являються рядки, і теж вони потім стають такі доленосні для багатьох людей. А комусь треба посидіти і подумати, і написати те, що вже сформувалося, але поки що не на папері. Чи є у вас якийсь свій варіант, як це зробити краще для вас? Ну, дивіться, раніше, коли тільки починала я писати, так, то, мабуть, вірші кожного дня виходили. Але вже коли ти, мабуть, більше дорослішаєш, дивишся на інших поетів, авторів, так, і ти буває, що над одним твором можеш працювати там декілька днів. Не скажу, що там були такі вірші, і вночі писалися, і вдень, і в дорозі. Ну, по-різному бувало. Це таке, як прийде щось так в голову, і тобі хочеться його швиденько записати, щоб не забути. Розчули, Сніжана, ви сьогодні мене, я не знаю, можливо, і тих, хто чув також цей вірш. Чи є щось от на побажання? Будь ласка, можливо, нам зараз цього не вистачає. Так, є такий вірш у мене, він, власне, з цієї книжечки «Цукор на дні». Чому «Цукор на дні»? Бо я дуже люблю збирати стільки цукру. І от така книжка, вона як уособлення, власне, всіх таких спогадів, історій. І от цей вірш, він саме тут, про «Ось тобі», про вірш про дивування. Ось тобі соняшник, сонце настояне полем. Ось придорожні пасуть петрові батоги. Ось тобі море, набрякле, набубляне і кволе. Все, що впадає у око зелене, бери. Ось тобі небо, веселка, усім перехрещень. Птиці під ним, наче китиці Божої ряси. Стомлений мій одноокий, залюблений верше, не спить у зимнім підребер'ї загублене щастя. Ось тобі ріки й гори у ватяних шапках, хмари просіють ситом відтінок амбре. Світ тобі лащиться вірністю, друга собаки, в час, коли добре буває, байдуже чи зле. Ось тобі болі за важкістю, завжди нерівні, віру єдину і храму із кількістю 12, щоб ти втрачав та знаходив дитячу наївність, щоб тобі щастя у обаще тицнуло пальцем. Браво! Дуже дякую вам, Сніжано. Сніжана Біла, ось така чудова дніпровська поетка, сьогодні була в нашій студії. Неймовірні вірші, і так вони лягають, і так добре ви їх декламуєте, і що дуже класні. Це підіймає, це те слово, яке може зараз допомогти, і яке так і робить, допомагає тим, хто його чує. Хочеться побажати вам ще більшого доробку, щоб ви з радістю, натхненням писали і в горі, і в щасті, і в усьому, що лежить на душі. Нехай воно складається вправними буквами на папері і справді доносить так, як хотілося би вам. Тож, дякуємо і будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.